І я хотів би вам розповісти про співпрацю нашу з нашими польськими колегами, тому що вони зробили, ну, я не знаю, як описати це простими словами, наскільки велика допомога, яку вони за цей час надали нашій країні. І все почалося взагалі з перших днів війни, коли, по суті, Януш, як державний секретар, який відповідає за цифровізацію в Польщі, він взяв на себе лідерство в організації всіх міністрів цифрової трансформації Європейського Союзу. І в перші дні ми провели кол, після якого в найближчі кілька тижнів отримали партію старлінків в 5 тисяч. Буквально з першого дня ми хотіли робити все, що можемо, також на цифровому фронті. Ми дуже вражені усім прогресом, що ми бачимо в Україні, прекрасним застосунком Дія і взагалі цієї екосистеми навколо застосунку. Тому ми вирішили, що можемо запровадити подібні механізми в Польщі. Я хотів би подякувати його, польський уряд, прем'єр-міністра, президента Польщі за те, що підтримують Україну. Кожна наша розмова з Янушем, вона закінчується. Що ще можу зробити? Як вам ще допомогти? І ми це дуже цінуємо і дякуємо.